Черговий тріумф наших панкратіоністів. Цього разу чернівецькі спортсмени відзначилися на найсерйозніших в цьому році всеукраїнських змаганнях. Честь Буковини захищали 37 представників. Із переможцями спілкувалася Люба Мочалова. Підсумок року для буковинських спортсменів вдалий. З чемпіонату України з панкратіону, що відбувся у столиці, повернулися з оберемком медалей. У змаганнях брали участь 37 буковинських спортсменів із дорослої збірної та 30 з юнацької. Ми входимо вже на протязі 5 років підряд, входимо в трійку кращих команд України. В цей раз, як і на попередньому Кубку України півроку назад, ми здобули перше командне місце в розділі Tradition. Майже в кожній категорії наші юнаки та дівчата здобули кращі місця. Особливо хочеться відзначити це Андрія Бордонюка, який здобув і став абсолютним чемпіоном, здобув 3 золота в категорії 100 кілограм. Це дівчата, наші чемпіонки світу, Лучич Флора, Анна Бажинар. Всі знають, і Юрій Черкалюк здобув перше місце, Роман Скидан. Кирил Мораро на змаганнях виборов 2 перші місця з греплінгу. У панкратіоні важливо поєднувати серйозну психологічну загартованість, наполегливі тренування та здоровий спосіб життя, каже чемпіон. Тренуюся кожен день. Наприклад, вівторок, четверг, суботу у мене тренування на панкратіону, а в понеділок, середа, п'ятниця там на більш на фізичне. Харчування, ну не їм там всякого такого чіпсів там і так далі. І слідкую за вагою, тому що кожне змагання – це має бути своя вагова категорія. Флора Лучич привезла з чемпіонату України 2 золоті медалі у розділі Tradition та Full Contact і 1 срібну. Дівчина каже, панкратіон допоміг їй стати більш впевненою у собі. І вона не вважає цей вид спорту лише чоловічим. У ньому вона знайшла себе, а перемагати їй допомагають відповідні настанови тренера. Який би суперник не виходив, може бути сильніший від тебе, ти це можеш розуміти. І психологічно ти можеш вже здатися. Але коли біля тебе є твій тренер, він тебе так налаштовує, що ти виходиш просто того суперника, унічтожаєш і в ньому нічого не допомагає. Щодо перспектив, уже за тиждень Анна Бажинар, Юрій Черкалюк та Олександр Ковтун поїдуть на Кубок світу в Будапешт, після чого 19 та 20 грудня відбудеться чемпіонат області з панкратіону, в якому братимуть участь більше 200 спортсменів. Люба Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.